На шляху до схуднення дуже важливим є пошук мотивації. І не тільки пошук, а вам дуже важливо знайти мотивацію, яка буде вам дозволяти рухатися вперед. І яка буде вам заважати кинути дієту на півшляху. Пошук мотивації – це не питання одного дня. Навіть може бути не одного тижня. З іншого боку, мотивація може на вас напасти дуже швидко, і це буде як якесь просвітлення для вас. Це не то, що ви можете десь там в інтернеті прочитати: «Я хочу схуднути, тому що я хочу влізти в свої старі джинси». «Я хочу схуднути, тому що я хочу бути сексуальною, здоровою, там ще якоюсь». Це такі загально прийняті слова, які ви можете на себе приміряти, але це не може бути на 100% ваше. Подумайте, для чого ви хочете худнути, на що воно вам потрібно. Наприклад, в мене, коли почалася війна, я переїхала з хлопцями з Києва до Кракова, і тут, якось дивлячись на себе в дзеркало, зрозуміла: «О, треба худнути!» І поки війна не закінчилася, от вона ж скоро закінчиться, ще тиждень-два, місяць, і війна закінчиться, і мені треба швидесенько схуднути, що коли війна закінчиться, чоловік приїде, побачить мене і так сильно здивується, це буде такий для нього шок. Це була дуже крута мотивація, тому що вона мене підтримувала протягом всього мого періоду схуднення. Тому що я зрозуміла, що я буду відчувати в той момент, коли мій чоловік побачить мене стрункою і дуже-дуже сильно здивується. Мотивація ще одної моєї дуже хорошої знайомої. Вона прийшла до пластичного хірурга для того, щоб зробити ліпосакцію, підкоригувати своє тіло. І пластичний хірург їй сказав: «Коли схуднеш на 15 кілограмів, тоді приходь, я тобі зроблю все, що ти хочеш». В неї вже були гроші на операцію, в неї вже було все бажання бути стрункою, отак от, після ножа хірурга. Але він сказав, що прийме її тільки, якщо вона схудне на 15 кілограмів. В неї була просто залізна мотивація схуднути. Що вам сказати? Вона схудла, пішла до того хірурга. Менше грошей потратила на ті операції, тому що вже частину ваги зменшила і вже тіло змінилося. Якщо б вона не схудла, вона б не пішла і не зробила собі груди, живіт і все інше. Кохані, я вам бажаю знайти вашу персональну мотивацію. Якщо буде бажання, напишіть мені, яка вона.